Привіт, народ! В цьому будинку робили камін. Димове. Гайда всередину. Ось таку касетну топку встановили. Знизу ніша для дров, карніз. Зверху ще один карніз там. При оздобленні буде чи мрамор, чи граніт, чи базальт. Ось там задвіжечка поворотна. Передбачено, решітку буде встановлюватися. Буде холодне повітря заходити знизу через дровник, обдувати касету. І частина повітря буде виходити сюди, в цю кімнату. А остальне повітря буде виходити сюди на другий поверх, обдувати труби. Ось тут решіточка буде. По цій балці буде перегородка. І трубою, а закриється пізніше гіпсокартоном, трубою виведено в іншу кімнату, а з зворотнього боку буде обогріватися хол. Будуть стояти решіточки, і за допомогою жалюзі можна буде регулювати подачу повітря. Димар проходить аж через горище і на вулицю, на вихід. Постараємося зняти відео пізніше, коли вже буде оздоблений камін плиточкою, мрамором, штукатуркою декоративною. Ну а на цьому поки що все. Пока-пока, народ. Сподіваюсь, що далі буде.